Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому не літаю, чому ж мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо б злітав. Хмари подальше від світу, шукать собі долі на горе привіту, і ласки у сонця, у зіра. У нього очень приятный голос. Красиво? Да. Он хороший. Очень слаб. Но он излишне самоуверен. И голос у него неприятный и резкий. Не знаю, зачем их приглашает Максим.